Продовжуємо формат бігових і спортивних блогів на фронтальну камеру телефону. Зараз я знаходжусь в районі Петрівка, міста Кременчук, біля річки Сахи і Кагамлик. І біжу трейл, закінчую забіг, довгий доволі таки, 16 кілометрів пробіг з Василем Коломійцем і Олегом Крівченком. Бігали ми сьогодні в Сосновку з Молодіжного. Зараз я біжу в район зупинки Андрія Ковальова, в рідний Спортлайф Кременчук, аби зробити заминку у вигляді тренування з йоги щонеділі на 10 годин. Сьогодні у нас 16 лютого. Вчора було стрітення, ми провели перший романтичний забіг року в Кременчуці. Пробіг називався «На зустріч з тобою». Вже вдруге такий формат у нас вийшов. І зібралось 9 пар, 18 чоловік. Виграли забіг подружжя Аліни, Костянтин і Леся. Ось, так що відкрили змагальний сезон з бігу в Кременчуці. Напередодні 14 лютого, день всіх закоханих, ми зробили олімпійську годину в басейні «Дельфін». Так що продуктивний тиждень вийшов тут перебування в Кременчуці. І вже сьогодні я буду від'їжджати в Київ тимчасово. Дивіться, який трейл. Можете бачити, тут собаки, коні, люди змішались воєдино. Сліди на свіжій землі залишились. Зараз покажу вам. Ну, це унікальні місця на самій Тасмані. Покажу вам. Тут дві собаки були такі. Завжди гавкають, коли я пробігав раніше тут, коли жив. Ось друга собака з'явилась. Ось. Зараз саундтрек до мого блогу «Сіня вода» грає. І зліва від мене якраз трошки біла вода сухого камлика. Унікальна локація для плавання. Вона у нас задіяна в Кремені акватлон. З 2016 року проводиться акватлон саме в водах сухого камлика. І ми плануємо сенсаційно в цьому році, 2020-му, провести акватлон не в серпні, а в червні. Це буде цікавий досвід. Тож запрошую до реєстрації на додатку Eventshen. Кременчук, Кремінь Акватлон проводить наша компанія Кремінь Стайл ці заходи. Вже два провела в цьому році. І ще близько 13-ти заплановано на 2020. Наступний захід 15 березня. Теж в Кременчуці, Кагамлик трейл. Цікаво, що дистанція порівняно з минулим роком зменшилась з 5 до 3 кілометрів. Кросовий біг. Так як ми робимо основний поштовх, посили, напрямок на залучення підлітків до занять бігом в Кременчуці, а також їх батьків. І через такі короткі дистанції, як 3, 4, 5, 6, 8 і максимум 10 кілометрів, ми залучаємо широкі маси населення до занять легкою атлетикою і взагалі циклічними видами спорту, тобто як ми пропагуємо не тільки біг, а ще й плавання, особливо плавання, це найкращий вид спорту, тобто що не казав, тому що їм можна займатися до дерев'яного пальто. Все життя, кожен день, без наслідків, якщо правильно, з тренером. Бігом неможливо займатися кожен день, це призводить до травм, хто б що не казав, до мікротравм. Треба робити дні відпочинку для бігу, так само, як і для велосипеда. Хоч велосипед, звичайно, це
такий вид, який доволі таки щадящий для наших суглобів, суставів. Але цей вид, він однобокий, дещо однобокий, більше розвиває нижню частину тіла, а також легені і серце. А плавання розвиває всі групи м'язів і найбільш гармонічний вид спорту. Ми розвиваємо, крім цього, крім запливів, ще й тріатлон. Два змагання з тріатлону у нас заплановано на 2020. Кремень Junior Sprint, а також Кремень Олімпік, вже вдруге. У 2019 році ми перший дебют проводили в такому експериментальному режимі олімпійську дистанцію з тріатлону в Кременчуці. Отримали необхідний досвід, і ми врахуємо недоліки минулорічних змагань для покращення якості заходів у цьому сезоні 2020. Так от, і це ще не все. Є дуатлон дисципліна, яка вже тричі проводилась в Кременчуці на кортах Прем'єр в парку Студентський. До речі, цей комплекс зараз продається. Якщо мене дивиться один із махначей, інвесторів потенційних, які мають гроші, але не знають, як їх примінити, то примініть їх на добру справу, закупіть цей комплекс, він на продажу зараз, і зробіть там, наприклад, манеж. Многофункціональну арену для Кременчука. Це набагато краще і розумніше, ніж використовувати тільки для великого тенісу, або там бадмінтону, або як же ж називається цей спорт, підкажіть, футбольний теніс через сітку, футібол. А можна, використовуючи ту площу, зробити многофункціональну, багатофункціональну арену для баскетболу, для футболу. Теніс нехай залишається також. Зробити по периметру доріжки необхідної якості. Можна по зовнішньому радіусу, не обов'язково саркофаги. Зробити велотрасу в парку Студентський. І потім цю велотрасу як базу поєднати з іншим містом велодоріжками, тим самим зробити потужний поштовх в розвиток велосипедної інфраструктури саме в Кременчуці. От зараз ми, до речі, проходимо по вулиці Андрія Ковальова. До речі, згадуючи про махначів, на жаль, те, що я спостерігаю в Кременчуці, мало олігархічних нахилів людей займається фізичною культурою в нашому місті. Так як вже традиційно у нас нахил, перекос іде в сторону дорогих авто, дорогих будинків, таких, яких от зараз ви можете спостерігати за мною, дорогих парканів високих, а також зазвичай це дорогі продукти харчування, які потім улітають в унітаз і тільки збільшують вашу вагу. При цьому мало рухомий сидячий образ життя, вживання отрут, таких як алкоголь, тютюн, кальяни, вейп, більш сильні наркотичні засоби. Це все призводить до деградації української нації. Тому своєю метою я вбачаю саме пропагування циклічних видів спорту, які благотворно впливають на розвиток мозку, серця, а також судинної системи. Особливо плавання, тріатлон, біг. От, будь ласка,
Зараз за мною ви побачите паркан дуже скромної людини за прізвищем Бабіченка. Ця людина, напевно, дуже поважна. Поважаємо в колах завачан, да? Які працюють на ПАТ «Укртатнафта». Всі вони його знають. Ось. Це частина його комплексу на Андрії Ковальова. Це добре, що людина вміє заробляти. Я поважаю людей, які досягли успіху. І досягли такого прибутку, скажімо, і заможності, які мають змогу будувати все це. Але питання виникає в Україні часто, звідки ці кошти, яким чином вони зароблені. Чи зароблені вони багатьма поколіннями чесного бізнесу, чи привласнені і забрані у держави і у простих роботяг. Ми знаємо, що є, навіть музика змінилась, як бачите, різко в зв'язку з цією темою, мною піднятою. Бачите, ми почали з такого веселого, гарного збігу. Зараз перейшли на політику, економіку. Так от, завершу свою думку. На жаль, у нас зараз час дикого капіталізму, накопичення капіталів незаконним чином. Продовжу біг. І немає державницького підходу в багатьох галузях, особливо в галузі фізичної культури і спорту, яка вважається ключовою, важливою в усіх провідних державах світу. Тому що це як база, основа для здорового населення, яке є працеспроможним, рідко виходить на лікарняні і є продуктивним на роботі. Але що не можу зараз сказати про українців, які масово виїжджають в Польщу та інші країни світу для пошуку кращої долі, залишають свою землю. Зараз ми вийшли на проспект. Так от, залишають свою землю, аби заробити гроші. Гроші. Не помічаючи потенціалу своєї рідної землі, може, не маючи, звичайно, якихось умов для розвитку в Україні, вони змушені виїжджати за кордон на заробітки, так звані. Це дуже негативний такий момент, тенденція для України, тому що населення зменшується дуже сильними темпами за останні 10 років. Коли я ходив в школу, декларувалося, що нас 52 мільйони, коли я був в першому класі. Зараз добре, якщо набереться 35 мільйонів в Україні. Тобто динаміка ще більш, можна сказати, динамічна в плані зменшення народонаселення України, ніж велику вітчизняну, я наголошую, вітчизняну війну, не Другу світову, як зараз модно казати. Тому що, як там не було, але нацизм і фашизм перемогли в основному, так, за допомогою союзників, але бійці радянської України, Росії, Білорусі і інших республік. Треба бути вдячним за це їм і не забувати цю історію. Так от, я вже підходжу до
свого клубу рідного. Хочу завершити думку щодо махначів. Прокидайтесь. Якщо не хочете, щоб люди назавжди запам'ятали вас в чорних тонах, закарбували ваше прізвище як прізвище зрадників інтересів України, як прізвище боягузів, які вивозять капітал за кордон, які значить, вивчають своїх дітей за кордоном і бачать їхнє майбутнє тільки за кордоном. Прокидайтеся, поки у вас ще є на це можливість, і вкладайтесь в соціальні проєкти. Не обов'язково це спорт. У нас є містецькі затреби, у нас є освітянська, особливо просіла у нас зараз система освіти в Україні. Тож, беріться за голову, шукайте перспективних людей, активних, з цікавими проєктами, фінансуйте їх і розвивайте свою державу Україну для того, щоб тут могли жити здорові, сильні, тверезі люди, самодостатні. Ось я підійшов до красавця фітнес-клуба Sportlife. У минулому році виповнилось якраз півроку, 5 років я з самого початку тут працюю і думаю далі продовжити працювати, тому що це основа, це здоров'я, фітнес-клуб. До зустрічі, будемо в такому форматі спілкуватись надалі, а я думаю, найбільш інтерактивному. Всім спорт, до побачення.